ознайомтесь. Що це за згода? Це згода перед щепленням. Третій рік поспіль кропивничанин Станіслав Лисенко щепиться від грипу. Каже, щоб не шукати вакцину в аптеках, замовляє її у сімейного лікаря. Якщо є такий чудовий метод, ефективний від нього захиститися, чому б цим не скористатися? При тому, що я не маю супутніх захворювань, не впадаю, не є до групи ризику, не входжу, але я можу бути переносчиком, і людина, яка має ці ускладнення, для вона перенесе грип набагато гірше. Вакцину зберігають при температурі від 2 до 8 градусів тепла, показує сімейна лікарка Ксенія Березняк. З моменту придбання в аптеці до пункту щеплення вакцину потрібно доставити близько, біля 2 годин. Це можна зробити в сумці холодильнику. Вакцинуватися радить з жовтня, спочатку епідсезону, якщо немає тимчасових протипоказів. Це температура 37,5 градусів і більше та алергічної реакції на вакцину. Алергія на яєчний білок, люди з лихоманкою, ці люди відсторонюються поки що від вакцинації. Грип – це високозаразне інфекційне захворювання, котре характеризується тяжкими ускладненнями або навіть смертю. Ваксі-грип тетра можна проводити дітям від 3 років, жисіфлю – від 6 місяців. Зі слів лікарки, імунітет після щеплення виробляється впродовж 2 тижнів. У цій аптеці за вересень продали 200 доз вакцини від грипу. Очікують 300 доз, розповіла завідувачка Ольга Касьянова. Ціна на сьогоднішній день складала 498 гривень 80 копійок. В порівнянні з минулорічними цінами то вона коштувала 477,50. Якщо людина хоче з району вакцинуватися, замовляє нам на підприємстві, ми доставляємо в пункти зі збереженням холодового ланцюга, і вона вже в даному пункті, де проживає, може придбати. Жодного випадку грипу в області поки не зареєстрували. Сезон захворюваності триває з жовтня по травень, розповіла головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук. У минулому підсезоні було зареєстровано 107 випадків грипу, із них 60% – це були діти. Летальних випадків на території Кіровоградської області від грипу не зареєстровано. У цьому підсезоні будуть циркулювати два віруси грипу А. Це вірус грипу А «Вікторія». H1N1 PDM09, з яким ми вже стикалися у 2022 році, також вірусу грипу А Таїланд, H3N2 також 2022 року і один вірус грипу Б. За даними Надії Оперчук, цього тижня отримують від благодійної організації 1100 доз вакцини від грипу для медиків. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.